parti. Протягом тисячу років наш народ і держава боролись за незалежність Української Церкви, але не досягли цього. І тепер Бог благословив нарешті, щоб Україна мала свою незалежну церкву. Не все православ'я ще об'єдналось. І як я багатьом говорив, що ми отримали перемогу лише під Сталінградом, а до Берліна ще далеко, ще буде Курська дуга, буде Київ, буде Дніпро, а потім Берлін. Ваша святість, Преосвященний Владико, всечесні отці, дорога і високодостойна українська громада. Як сказав його святість, ми зараз йдемо до всіх з любов'ю. Волоком ніхто нікого не тягнеться. І той, хто прийняв рішення залишатися в церкві, яка зберігає спілкування і керівництво з боку Росії – це вибір вірних. Але я молю, Господи, це має бути свідомий вибір. Ніхто не забороняє вам ходити до церкви і починати службу Божу з молитви за Кирила. Якщо це ваш вибір. Кирила, який молиться за Путіна, за російську державу, за воїнство, яке вбиває українців. І як це пояснити? І чому ці українці мають бути під цим тиском? А зараз світлі дні. Ми маємо церкву. Ми маємо звернення з любов'ю до всіх українців. Щоб вони допомогли нам її створити. Вони були співтворцями. І дуже дякую кожному, хто прийшов сьогодні на нашу молитву. Бо тисячі людей, які зібралися сьогодні, для того, щоб ми спільно помолилися, означає, що вони не є байдужими. І вони моляться для того, щоб Господь нам це подав. І 15 грудня не був завершений процес створення єдиної церкви. Навпаки, він тільки почався. І зараз церква потребує ще більше молитви, ще більше наших зусиль, ще більше добра і ще більше любові. Для того, щоб в нашу церкву прийшли люди, бо без народу церква це має бути Господь і має бути люди. Вір. І ці дні ми запам'ятаємо точно назавжди. Запам'ятайте цей день. Ми стоїмо на порозі отримання Томасу. Ми стоїмо на порозі великої радості. Ми стоїмо не просто на порозі різдвяних свят, а народження Української автокефальної церкви. Уявіть собі, що за вашими плечима стоять сотні поколінь українців, які про це мріяли. А Господь дарував це саме вам. І подякуйте, Господи. Дякую тобі, Господи. Дякую, ваша святість. Дякую всім. Свято в нас.
редакція.